Останній день кінофестивалю у Каннах. Там почалась урочиста церемонія оголошення переможців. Ірина Іванова зараз на червоній доріжці. Вітаю, Іро. Кому може дістатися головна нагорода свята – золота пальмова гілка? Добрий вечір, Олександре. Журі 72-го Каннського кінофестивалю досі тримає учасників і глядачів у напрузі. Церемонія закриття розпочалася буквально кілька хвилин тому. Перед входом до палацу фестивалів досі натовп охочих подивитися на святкове дійство. Вручення відбувається в одному з кінотеатрів цього палацу, кінотеатрі Дебюсі. До речі, напередодні ввечері там вже вручали нагороди учасникам паралельної офіційної програми «Особливий погляд», в якій брав участь український режисер Наріман Алієв зі своїм першим повнометражним фільмом «Додому». На жаль, не вдалося йому здобути відзнаку в цій програмі. Натомість гран-прі отримав фільм бразильського режисера Каріма Айнуза «Невидиме життя» Евредіки Гусмао. Однак в Україні все ще є шанс урвати шматочок слави на фестивалі. За золоту пальмову гілку в номінації «Короткий метр» змагається фільм «Анна», знятий спільно Україною, Ізраїлем та Великою Британією. Стрічка абсолютно українська по духу, знята в Україні, творча команда теж українці, а ідея і сценарій належать ізраїльському режисерові з Лондона Декелю Давиду Бернсону. Він зумисно шукав партнерів в Україні, щоб якнайкраще передати наші реалії у фільмі. Ця стрічка була відібрана до 11 найкращих серед 4200 короткометражних фільмів, які подали заявку. Прем'єра «Анни» відбулася напередодні. Я надзвичайно щасливий бути тут. Усі режисери вже перемогли тільки тому, що потрапили в конкурсну програму. Участь у самому фестивалі – це вже нагорода. В основній програмі «Повного метру» за перемогу змагається 21 фільм, більше половини з яких зняті в Європі. Критики сходяться на думці, що найбільше шанси на перемогу має остання робота Педро Альмодовара «Біль і слава», в якій знялися Пенелопа Круз та Антоніо Бандерас. Це історія про кінорежисера, який на схилі літ міркує про життя та мистецтво. Також високі шанси здобути золоту пальмову гілку є у стрічки «Паразит», знятої південно-корейським режисером Пон Джун Хо. А чи збігається думка журі з враженнями кінокритиків, дізнаємося впродовж найближчої години. Студія. Дякую, Іро. Ірина Іванова розповіла про останні новини Каннського кінофестивалю.